Одеса продовжує виконувати роль логістичного хабу для гуманітарної допомоги. Наш одеський гуманітарний штаб, де ми зараз присутні, фактично є перевалкою, на якій приймаються вантажі не тільки для Одеси, але й для інших міст України. Це і Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Херсон, Вознесенськ і багато інших. Київ, Чернігів, Суми, Черкаси. Географія сама широка. І сьогодні відправляємо чергову фуру, черговий автомобіль, заповнений продуктами, гігієною, засобами дитячого харчування. Тобто все необхідне для Запоріжжя. Звернулася відповідно до нас міська влада Запоріжжя. І, звичайно, ми досити завжди відгукуємося на такі прохання. Це чергова партія допомоги, рука допомоги нашим побратимам, які на сьогоднішній день фактично також є прифронтовим містом, як ми знаємо. Сподіваємося, наша допомога допоможе вистояти і перемогти.